Вітаю вас, учні та учениці, на уроці зарубіжної літератури у Всеукраїнській школі онлайн. Моє ім'я Леся Сич. Сьогодні ми починаємо вивчати всесвітньо відомий роман Айвенго, тож знову потрапимо до середньовічної Англії, але з новим автором – видатним шотландським письменником Вальтером Скоттом. Частина його творів відкриває читачеві світ Шотландії, а частина присвячена Англії. Сподіваюсь, ви прочитали книгу Айвенго влітку і вам буде цікаво працювати на уроках. На екрані фото середньовічного замку. У такому маєтку проживав Вальтер Скотт зі своєю родиною. Вражає, правда? Його шлях почався із важких хвороб у дитинстві, які в півторарічному віці його паралізували. Маєток діда у рідній Шотландії, турбота й опіка близьких підняли малюка на ноги, хоч він і залишився кульгавим на все життя. Вальтер був 9-м із 13 дітей. Брати його цькували. Попри це він займався спортом і навіть був вправним альпіністом. Здається, що всі ці нещастя тільки загартували його характер. Вальтер мав феноменальну пам'ять, що допомогло йому у написанні книг. Здобув освіту адвоката, працював шерифом і навіть суддею. Був добропорядним сім'янином і, звичайно, був надзвичайно талановитим письменником. Список чеснот Вальтера Скотта вражає і характеризує його як людину наполегливу, рішучу, відповідальну і трудолюбиву. Гарний приклад для наслідування. Прошу вас запам'ятати, що Вальтер Скотт є основоположником історичного роману. Історичний роман – це роман, в якому відтворено історичні події та колорит минулих епох. В історичних романах правда поєднана з фантазією, поруч з історичними персонажами діють вигадані. Приклади історичного колориту розглянемо на наступному уроці. У роботі з романом Вальтера Скотта ми будемо користуватися перекладом Юрія Лісняка та Галини Лозинської. Зануримося в історію створення роману Айвенго. Дія роману розгортається приблизно у 1194 році, коли король Річард І Левове серце повертається з хрестового походу. Під час повернення він потрапив у полон, а владу в Англії тим часом перебрав на себе його брат принц Джон. Тому між братами починається боротьба за престол. Король Річард і принц Джон – це історичні особи. Прототипом принца Джона в романі став реальний принц Джон, який обіймав престол після смерті свого брата Річарда І. Через те, що він втратив більшу частину англійських володінь у Франції, його прозвали «безземельним». У романі правдиво й детально змальовано часи, коли нормани завоювали англосаксів. З'ясуймо, хто вони. Нормани – назва мешканців Західної Європи, які здійснювали нищівні набіги на європейські країни. Англосакси – загальна назва германських племен, англів, саксів, до яких примкнули також юти, фризи та низові франки. Сюжет роману багатогранний, задіяна значна кількість персонажів, кожен з яких цікавий по-своєму. Імена героїв колоритні, відповідають духу епохи середньовіччя в Англії, але важкуваті для запам'ятовування. Мем, виведений зараз на екран, є цьому підтвердженням. Тому пропоную вам під час читання таких складних книг робити запис системи образів у зошит чи літературний щоденник. Для прикладу, коротко схарактеризуємо кількох персонажів. Отже, система образів роману Айвенго. Седрік Сакс. Справжнє ім'я – Седрік Ротервудський. Називали його Сакс, бо він патріот і яскравий представник ідей та традицій англосаксів. Власник замку, порядний, владний і впливовий чоловік. Бріан де Буагільбер. Це вправний і сильний воїн, водночас жорстокий і підлий лицар ордену тамплієрів. Він підтримує інтриги принца Джона, силою й погрозами намагається заволодіти Ребекою. Тримайте ще один мем для настрою. Решту образів прошу проаналізувати самостійно. Особливу увагу зверніть на образ Айвенго. Тепер про сюжет роману Айвенго. Він поєднує 4 основні лінії. Перша –
«Історія кохання Айвенго і Ровени», друга – «Боротьба за трон між Річардом І та принцем Джоном», третя – «Історія красуні Ребекки, яку переслідував Бріан де Буагільбер», четверта – «Історія Локслі та розбійників із Шервудського лісу». Усі ці історії сплетені в один цікавий сюжет. Це вкотре демонструє майстерність письменника Вальтера Скотта. Зараз на екрані фрагмент екранізації роману, а саме перший день турніру в Ашбі, коли Айвенго переміг Бріана де Буагільбера та його друзів. Увага! Завдання! Доберіть слова асоціації до образу Айвенго. Скористайтесь паузою. А тепер спробуємо не просто схарактеризувати образ лицаря, а відшукати причинно-наслідкові зв'язки у вчинках Айвенго. Свої міркування будуватимемо таким чином. Спочатку зазначаємо факт, а потім наслідок, який з нього випливає. Перше. Айвенго шляхетного роду, як наслідок вихований, добрий, благородний. Друге. Айвенго пішов служити королю Норману Річарду І, внаслідок чого батько викреслив сина із заповіту, бо ненавидів норманів і мріяв, щоб саксонці повернули владу. Третє. Мужній і вправний воїн, як наслідок не раз бився в нерівному бою, виграв турнір, врятував Ребекку. Спробуйте продовжити цей список. А тепер задумайтесь, чи відповідає поведінка Айвенго кодексу лицарської честі, який має такі правила. Служіння королю сюзеренові, високий рівень володіння зброєю, шанобливе ставлення до жінки, шляхетне ставлення до тих, хто потребує допомоги, захист інтересів країни, хоробрість, почуття гідності, заборона чинити насильство над безпомічним лицарем. На сторінках роману постійно відбувається зіткнення добра, краси і справедливості із жорстокістю і підступністю. Спробуймо довести це конкретними прикладами з тексту. Закохання до Ровени й служіння королю Норману Седрік виганяє з дому свого єдиного сина Айвенго. Погодьтеся, це несправедливо. Чудово, що зрештою батько приймає правильне рішення. Сильний і мужній воїн Бріан де Буагільбер підло поводить себе на турнірі. Його вчинки зовсім не лицарські на полі бою та у ставленні до полонених. Він навіть не може врятувати Ребекку від страшної смерті через звинувачення в чаклунстві, хоч добре знає, що ніякого чаклунства не було.
Кодекс лицарської честі для нього не існує, але добро перемагає зло. Тому він вмирає не від руки Айвенго, а через промисел Божий. Вдумливий читач легко може продовжити цей список. Впевнена, вам це під силу. Маю для вас кілька запитань. Тисніть на паузу і подумайте над відповідями. Перше. Чому автор описує так багато випробувань на шляху головного героя? Друге. Чи легко бути лицарем у добу середньовіччя? Третє. Для чого автор змальовує так багато несправедливості в житті людей? Можливо, слова самого Айвенго є відповіддю на одне з цих запитань, адже герой каже: «Чим більше перешкод і труднощів, тим більше слави попереду». Кінець цитати. Наостанок – домашнє завдання. Дочитайте роман Айвенго. Звісно, прошу вас опрацювати конспект та тести. Звертаю вашу увагу на те, що у конспекті уроку ви знайдете інтелект-карту. Це одна із ефективних методик навчання, яка допоможе запам'ятати інформацію. Наприклад, оранжева гілка – це інформація про автора. Синя – послідовність подій у творі. Фіолетова – це ідейно-художній аналіз роману. А різнокольорова – то система образів роману. Різнокольорові гілки допоможуть систематизувати і запам'ятати інформацію. За допомогою інтелект-карти можна вивчати матеріал із будь-якого предмета. Спробуйте використати цю методику у навчанні. І до зустрічі на наступному уроці!